Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Поети та музиканти об'єднуються. Чим готові дивувати? Зараз будемо дізнаватися, тому що у нашій студії Олександр Підгірний – поет, і Володимир Кисличний – музикант, співак. І зараз ми дізнаємося, що ж вас об'єднало і чому ви вирішили зробити такий творчий продукт, який буде об'єднувати як музику, так і поезію. Розкажеш, Вова, що нас об'єднало, як познайомились? Давай, Олександр. Нас об'єднало десь місяць, це був червень, десь рік тому практично. Ми з Олександром багато на концертах виступали, на різних, і якось все більше і більше познайомились, і Олександр запропонував в місті зробити такий дует. Спільно. Так? А дует? А от скажіть, музика та поезія. Переважно люди окремо займаються або музикою, або поезією. І такі творчі вечори, там, де є і музика, і поезія, почали з'являтися досить таки недавно. З чим пов'язане те, що ви от вирішили це зробити? Чому ви поєдналися? Ну, читаючи свої вірші, я розумів, що чогось не вистачає, якоїсь ізюмінки. І працюючи з Вовою, я зрозумів, що він мені може підігрувати. Я зрозумів, що як він підіграв під мій перший вірш, я зрозумів, що це саме те, що я хотів, і мені стало подобатись це. І ми якось так вирішили працювати, що перед концертами ми будемо проводити купу репетицій, ми будемо репетирувати, ми будемо готувати нові якісь музичні імпровізації, таке інше. Якось так і спрацювалось. Угу. Отже, це зараз такий тандем, і чи пишете ви разом щось? Можливо, для Володимира можна писати пісні, наприклад. Чи ви про це не думали ще? Ще про це не думав, але думаю, можна буде щось спробувати. А сьогодні ви прийшли до нашої студії також з вашими роботами. Ми послухаємо пісню, послухаємо вірш, і це буде звучати інакше. Отак, як у вас вже це вийшло у такому тандемі. Правда? Так, так. Ну що, давайте з когось тоді почнемо, хто з вас. Олександр. Добре. Що грати знаєш? Знаю. Добре. Поїхали. Рідна, кохай. Кохай, рідна, кохай. Свої поцілунки на моєму тілі ти залишай. Ти заполонила крик серця мого. Кохай, хай безнадійно, кохай. Свої сліди на моєму серці ти залишай. Хай безнадійно, хай з болем та соромом. Рідна, обіймай, обіймай. Рідна, ти просто обіймай. Ти варта всього, варта серця мого, варта дій. Варта почуттів, варта квітів та слів теплих моїх. Так, знаєте, дякую. Про кохання, от Саша, вас знають таким ліриком, знають, що ви часто говорите про кохання, а зараз почали вже і під акомпанемент говорити про кохання. Чи зараз не забагато кохання, як ви вважаєте? Все ж війна і зараз нагальних проблем багато, а у вас от все кохання, кохання. Працюючи з багатьма військовими, я їм також читаю свою поезію, і вони кажуть, що саме час кохати та трішки відволікатися від того, що відбувається навколо, відволікатись від війни і писати про кохання час, тому що завжди є час, щоб покохати когось. У вас теж в вашому житті сталося таке кохання, ви не розділили його зі своєю дівчиною. А як зараз, як ваші стосунки? Чи розвиваються, чи все так і залишилося? Наразі так, в мене є дівчина, її звати Ольга, і мені приємно з нею бути разом. Також читаю її, для неї щось неочікувано, коли для неї щось читають в обличчя, прям про кохання. Але я звикаю. Ну, це вже, знаєте, мабуть, такий плюс у вашому житті, щось таке приємне з'явилося. Багато хто слідкував і за вашим коханням, і за всім, що відбувається. І мені здається, що якраз такі молоді, дуже енергійні люди зараз потрібні, щоб підтримувати. Чи часто вам вдається все ж доносити свою думку, свою позицію і говорити отак наполегливо, як ви це робите, і щоб вас сприймали, таки б сприймали правильно? Дуже складно час від часу доносити свою думку, адже є певні нюанси, які писати про кохання так само і у волонтерських справах це складно робити. Ми всі різні і
складно комусь щось довести. Складно довести свою думку, складно з кимось порозумітись, але намагаємось це робити. А чому складно, як ви вважаєте? Не знаю, чому складно. Мабуть, через те, що всі різні. Всі різні і неординарні. І вам постійно доводиться щось доносити, так? Доводиться так наполегливо розповідати, і навіть подеколи ви людей змушуєте щось робити, так? Щоб вони там донатили, наприклад. Ось я бачу, як ви в групах себе поводите. Тобто це справді така от зараз робота. Як ви вважаєте, це як потрібно зараз робити? Щоб у людей не виникало сумнівів, а щоб вони самі хотіли, щоб у них було бажання донатити і взагалі, щоб це, знаєте, не ставало якось розділенням суспільства. Тобто хтось так активно це робить, а комусь не до того, як то кажуть. Наразі, на жаль, всі втомилися від війни і стали люди дійсно менше донатити, стали менше користатись попитом, допомагати якось. Наразі є в нас збір на турнікети. І люди доволі різні. Це доволі морально складний збір, тому що є багато претензій, є багато питань, чому їх закупляють в Дніпрі по дорожчій ціні, аніж замовити на сайті. Люди не розуміють, чому я час від часу збираю більшу суму, аніж потрібно. Тому що за одним збором іде інший, і та сума, яка залишилась, ми її на інший збір перекладаємо. Як людей не змушувати? Наразі я розробляю систему, як заробити аукціони на концертах, щоб люди донатили і за це щось отримували. Uh-huh. Нещодавно ми отримали трофейну російську каску від одного з бійців та плануємо її розіграти. Так, тобто ви постійно щось вигадуєте для того, щоб це можна було робити, так? А пане Володимире, яка ваша участь у тому, що пропонує Олександр, і чи завжди ви погоджуєтеся з усім, що він так наполегливо пропонує? Звичайно, погоджуюсь, тому що це дуже добра справа, наша спільна до перемоги, і я як музичний волонтер, тобто я стараюсь виступити на заходах, які от благодійні для наших бійців збираємо. Тобто я віддаюсь музикою. Угу. Якби для цього. Скільки вже пісень написали ви за останні 2 роки? Ну, у мене зараз такий період, що я одну пісню тільки написав за 2 роки. Зараз чогось не пишеться. Чому, як ви думаєте? Це таке хвилювання чи що то? Ну, це просто так. Можливо, і хвилювання, якось якийсь ступор, може, із-за цих умов, які зараз. Угу. Тобто ви граєте ті пісні, які колись були написані раніше, давно, так? І ось через своє бачення от, музичне ви пропонуєте людям також долучатися, так? Так. А пісень же багато у вас написано було ще до того, так? Тобто вони писалися, в якийсь момент ви просто зупинилися, так можна так сказати? Так. На даний момент просто рідше їх пишу, тому. А тоді, до повномасштабної війни, були і альбоми студійні, тобто і презентації у різних закладах нашого міста. А потім щось от зупинилось. Але я не бачу в цьому трагедію. У мене все одно є натхнення, і я вірю, що будуть писатися пісні. Звичайно. Просто це такий період. Так, звичайно, що кожен митець, особливо митці з тонкою натурою, вони переживають хвилюючі моменти, особливо такі важкі, складні, як зараз, всі по-різному. Художники подеколи, ось коли спілкуєшся, говорять, що такий був на початку, особливо повномасштабної війни, такий був занепад їхньої мистецької діяльності, їхньої творчості, що вони просто не могли олівець взяти до рук. Тобто це взагалі так тіло реагувало на ці події. І це не дивно, і буває і так, а буває навіть інше, коли люди ось так хочуть кричати, плакати, хочуть писати, щось робити. Тобто це наша психіка, мабуть, яка реагує по-різному. Так. То заграєте, так? Так. Заспіваєте нам. Заспіваємо. Щоб всі надихалися і щоб були світлі думки, які приведуть нас до перемоги. Пошук натхнення. Свіже повітря тебе зустрічає. Теплий чай добре зігріває. Багато справ
на цілий день цікавих думок у пошуках натхнення. Гарні новини тобі відправляють, нові альбоми завжди надихають. Забагато ідей на цілий рік, цікавих думок у пошуках натхнення. Плани здійснились, тобі пощастило. Товстену стіну знову пробило. Майбутні пісні на цілий вік, цікавих думок у пошуках. Україно, надихайся і перемагай. Прощайтесь, будь ласка, чаєм. Дякую. А я, знаєте, що хотіла запитати? От ви сказали, що цю пісню ви ще жодного разу ніде не виконували. Вона була написана, і ось це така прем'єра сьогодні була в нашій студії. Так можна так, сказати? Так, можна так сказати. О, я вам дуже дякую за... Так, але ж така приємна, надихаюча пісня. Чому ви її не виконували раніше? Ну, вона чекала свій час. Тобто я відчував, що треба трішечки зачекати і потім... Угу. От зараз якраз вона несе світло, позитив, якраз коли складний час, вона якраз дуже, як кажуть, актуальна. А скажіть ще, ось хто є вашими поціновувачами? Тому що зараз музики багато різної, і з'являються і колективи українських виконавців, і дуже багато поетів. І зараз взагалі в Дніпрі такий мистецький бум, можна сказати, тому що постійно фестивалі, постійно є концерти, і різний супровід, і музичний, і поетичний. І ось в метро також був захід цими вихідними. Тобто ми можемо сказати про те, що в Дніпрі все так пробуджується, розвивається і живе. Що вам подобається з того, що зараз є, і з того, що відбувається? Мені особисто подобаються різні такі концерти, заходи, тому що можна прийти, насолодитись музикою, насолодитись поезією, а також познайомитись з новими людьми, яких можна потім задіяти у своїх заходах. Ким надихаюсь? Ну, мабуть, це Оля Журавель. Ну, тому що в неї така українська музика, вам її дуже подобається. Угу. Ну, чудово. Все. Підтримую. Так, бачите, все з'являється якось так і в нашому місті, і розвивається культура. І це добре, що є багато різних направлень, і якраз кожен може знайти те, що йому подобається, те, що до душі. Як ви думаєте, пане Володимире, хто з людей от слухає вас, слухає вашу музику? Кому це потрібно? Які саме люди приходять до вас? Я думаю, що люди, які люблять філософські якісь теми, якісь там про життя, щоб подумати, але і трішечки позитива, щоб було. Тобто люди, які цікавляться, вони різносторонні, дуже цікавляться життям на максимумі. От, які закохані в життя. От такі люди, мені здається.
Ну що ж, так ось на позитиві, мабуть, можна і завершити. Я вам дуже дякую, що ви знайшли ось той такий тандем, так, що ви знаєте, як тепер будуть звучати вірші в музичному супроводі, і що є зараз можливість виходити з піснями і щось доносити тим людям, які будуть приходити і будуть не лише слухати музику і поезію, так, а ще і брати участь у тих зборах, які ви організовуєте. Тож дякуємо вам і сподіваємося, що ваш такий тандем буде успішним. Ось я бажаю вам всього найкращого, а ми зустрінемося вже за декілька хвилин.